17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Бюлетені для голосування сьогодні отримали дільниці територіального виборчого округу номер 188. Про це повідомив секретар комісії Костянтин Раац. Сьогодні пакунок з бюлетенями отримала виборча дільниця номер 443 у Хмельницькому. Їх перерахували, поклали до сейфу та опломбували. За словами голови дільничної виборчої комісії Сергія Пальохіна, документація для голосування готова, як і приміщення, де відбуватиметься волевиявлення. З 9 ранку у Хмельницькому обласному ліцеї-інтернаті готують приміщення до голосування. Тут 21 квітня буде розміщуватись дільниця номер 681-443 територіального виборчого округу номер 188. О 9:30 голова комісії Сергій Пальохін отримав бюлетені. О 10:00 розпочав засідання комісії. Нам треба обирати секретаря, який буде вести записи, а секретар виборчої комісії буде відкривати, ставити печать. Ми так само оберемо людину, яка буде рахувати. Далі відкривають бюлетені і розпочинають підрахунок. 43. Так, контрольний талон. Так, считай голос. А де? Поки члени комісії рахують бюлетені, у приміщенні навпроти готують кабінки для голосування. Тут їх 6. Голосуватимуть виборці у спортивній залі Хмельницького обласного ліцею-інтернату. За словами голови комісії Сергія Пальохіна, дільниця готова до голосування. У нас членів комісії 16 людей, тобто повністю комісія укомплектована згідно чинного законодавства. У нас рахується звичайно велика дільниця. Це в нас 2443 виборця, яких от будемо чекати в неділю. За словами Сергія Пальохіна, після підрахунку бюлетенів їх опломбовують та закривають у сейфі та передають на зберігання до дня виборів. Дня виборів можете побачити спостерігачі, перевірити наличие пломб, як зберігалося, і так само по їхньому вимогам можуть вони перерахувати, чи дійсно є в наличі всі дані бюлетені. І потім вже в 8 годин ми відкриваємо дільницю. Як розповідає секретар комісії територіального виборчого округу номер 188 Костянтин Раац, на 191 дільницю розвезли усі бюлетені, виділені на округ. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Військові комісари під час виборів у неділю не чекатимуть на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях не буде. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь. І може, хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде і взагалі такого не передбачається. У школах, де розміщували виборчі дільниці, 22 квітня вихідного дня не буде. Про це повідомила начальник відділу освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Бакалюк. Всі заклади освіти міста Хмельницького після виборів будуть працювати в звичному режимі. Це пов'язано тим, що виборчий процес в другому турі, ми очікуємо за його завершення вчасно. Це дасть можливість всім закладам провітрити, прибрати і бути готовими до прийому дітей. Родичі військовополонених моряків повернулись до України. Минулої неділі вони потягом поїхали у Москву. Позавчора там вибирали запобіжний захід полоненим. Чи вдалося родичам поспілкуватись з ув'язненими та що вийшло передати морякам, Роксолана Бичай розкаже. 10 ранку на Київський залізничний вокзал прибуває потяг «Москва-Одеса». У 30-му вагоні їдуть родичі військовополонених моряків. Як день, Роксолана? Добре, добре, відносно. Добре з'їздили. Мати одного з моряків Богдана Головаша Ярослава каже, думала, судити хлопців будуть довше. Швидко в них вже все було заготовлено, напевно, так. Людмила, мати іншого військовополоненого моряка Владислава Костишина, каже, шкодує лише, що не змогла поговорити з сином. Не змогла поговорити, але зуміла його обняти, поцілувати. Це дуже дало такий позитивний результат і йому, і мені, що ми змогли на мігах, але поспілкуватися. Підняли настрій хлопцям. Підняли настрій. Минулої неділі до Москви на суд військовополонених моряків їздила і Людмила Цибізова, бабуся військовополоненого моряка Сергія Цибізова. Моряків, звісно, трохи розстроєні. Сказала йому, що ми його любимо, що всі йдемо додому, що всі товариші йому привіт передавали. Ну, звісно, надіємося на лучше.
Ярослава Головаш каже, це вдруге їй вдалося приїхати на суд до Москви. Військові, яких супроводжували, вони були трішки лояльнішими до нас, ніж минулого разу, тому що мені вдалося, зайшовши в зал суду, я прийшла до цієї клітини, в якій вони сиділи, змогла його обняти і поцілувати навіть. Ну, там декілька фраз, звичайно, фотографії змогла деякі з телефону йому показати. Розповідають, що вдалося передати синам одяг, продукти, а також листи та малюнки від дітей. Мені вдалося передати через адвоката фотографії його брата, який знаходиться зараз на службі. Мати Богдана Головаша каже, вразили російські волонтери, що допомагають морякам. Вони у вишиванках, вони прийшли з символікою там, з нашої прапорці. Нам подарували вербу перев'язану, котики перев'язані стрічечка. На пероні родичі прощаються. Частина з них їде далі до Одеси. Коли буде наступний суд і чи вдасться знову приїхати до Москви, родичі військовополонених ще не знають. Кажуть, зараз їдуть додому розповідати рідним про зустріч та чекати звільнення моряків. На Майдані Незалежності в Хмельницькому встановили великодню фотозону. На ній пасхальні дерева, прикрашені мальованками та декоративні композиції з писанками й іншими пасхальними яйцями, декорованими різними техніками. Ідея облаштування однієї частини фотозони належить управлінню культури, інша – профтехосвіті, повідомила Неля Мельник, методист з декоративно-ужиткового мистецтва Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. За її словами, до великодньої композиції долучились всі 24 заклади профтехосвіти області. Фотозона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад на сьогоднішній день 24 представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу, тобто кожен виконаний в своїй техніці, тобто ви можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися, це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учні Лісоводського професійного аграрного ліцею підготували для фотозони святковий вінок верби і берези. Жанна Коцур, заступник директора з виховної роботи Лісоводського професійного аграрного ліцею, каже, виготовляли усі мальованки, писанки й квіти гуртківці. Великодну роботу спеціально для фотозони в місті Хмельницькому виконував гурток, який називається «Фантазія», Лісоводський аграрний професійний ліцей. Робота передбачала, щоб у своєму естетичному вигляді і ідейному це був такий подарунок місту від лісоводів. Сама основа виконана учнями, які готуються бути зварювальниками. Усі ці роботи, каже Неля Мельник, після Великодня перемістять в обласну юнацьку бібліотеку, де 24 квітня розгорнуть виставку. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 18:30. Побачимось!